Взагалі зламався той апарат, де плетуть оці сітки в Україні, де вони замовляли, чесно кажучи, не знаю. І от саме виручило той момент, що Катерина Андріївна плела сітки. І що хотілося? Ну, до речі, Алла Силка – це племінниця наша, так що наші поєднані зусилля. Але я би хотіла дуже, щоб піднявся ще одна людина тут у залі. Григорій Данилович, будь ласка, підніміться, будь ласка. Це мій чоловік. Він в основному плете сітки і плете сітки води. Пошкоїть ікройки, кусочки і штани.